Ізраїльські військові знесли будівлю парламенту Хамасу у секторі Газа. Це сталося після того, як кілька днів тому бойовики сфотографувалися всередині приміщення і показали ці світлини. Напередодні армія оборони Ізраїлю заявила, що взяла під контроль парламент, будівлю уряду і штаб-квартиру поліції бойовиків Хамасу у секторі Гази. Це ще один виток в масштабному конфлікті, який отримав нове дихання 7 жовтня. Саме тоді терористичне угрупування Хамас здійснило атаку на півдні Ізраїлю, в результаті якої загинуло, за попередніми рахунками, близько 1200 осіб, переважно цивільних. У відповідь Ізраїль оголосив про військову операцію, яка має на меті повністю знищити терористів. В результаті зараз тривають бойові дії в секторі Гази та на півночі Ізраїлю. І про це, а також про перспективи розвитку цього конфлікту, ми будемо говорити з журналістом, сходознавцем і військовослужбовцем Збройних сил України на цей момент Юрієм Мацарським, який доєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Юрію, доброго вечора, вітання вам зі Львова. Добрий вечір, дуже радий вас бачити, пане Вікторе, дуже радий вас чути. Добрий вечір, Ярина, добрий вечір, глядачі. Насправді сказати, що події 7 жовтня виявилися несподіванкою для дуже багатьох, це не сказати нічого. І як ви, на вашу думку, за чиїм сценарієм сьогодні, зараз розвиваються події в секторі Гази? І чи можна взагалі говорити про якийсь сценарій в цьому всьому? Ну, насправді, наскільки я розумію, військова розвідка, саме ізраїльська військова розвідка, щонайменше за півроку попереджала про те, що наступний напад Хамасу на Ізраїль буде більш масштабний і зовсім інший в порівнянні з тим, що Хамас робив раніше і що від нього, ну, в більшості ізраїльтяни могли б очікувати. І якраз в цій доповіді розвідки було написано, що це буде не просто черговий обстріл ізраїльської території та чергова якась така маленька вилазка якихось з терористів Хамас через тунелі, які прорити, з якими, про які зараз цілий світ вже знає. А це буде щось більш масштабне, і що під загрозою буде і кибуці, і навіть кілька міст поблизу з сектором Гази. Тобто це розвідка про це знала, але ж я так розумію, що саме політичного рішення якось ці дані розвідки в щось інше перетворити так і не було прийнято. Але зараз ми бачимо, що те, що робить Ізраїль, те, що робить саме ізраїльське військове, вони діють за власним сценарієм, і нічого ті міцності ізраїльської армії, яка зараз демонструє свою рішучість саме в місті Газа, протипоставити Хамас не може. Але ж треба розуміти, що Хамас це не тільки ось це військове крило, не тільки терористичне угрупування. Там є ще так зване політичне крило. І ось все це політичне крило, воно, ну, більшість цих людей, вони мешкають взагалі не в Газі. Вони мешкають десь в Катарі, десь в Ірані, десь в інших країнах. Для їхніх життів немає жодної загрози зараз. І, можливо, в них є якийсь сценарій, грубо кажучи, віддати все те, що було цінним для Хамасу як для терористичної організації, як для містечкової терористичної організації, але ж завдяки новій війні, якось там новому загостренню стати, там, скажімо так, зайняти місце головного, а може і єдиного гравця на цьому палестинському полі. А як щодо Росії, Юрію? Ви згадали про Іран, тут зрозуміло, та, що сумнівів немає, вони брали участь в підготовці до нападу. Було і повідомлення про російську участь, навіть йшлося про те, що російські високопоставлені люди брали участь в нарадах, на яких обговорювався напад. Що ви на це скажете? Да, все цілком можливо. Ну, ми бачимо, ми розуміємо, що для Москви, для Російської Федерації, Хамас це прям от одне із ідеологічно дуже близьких союзників. А Хамас багато років отримував від Москви допомогу, як там вигляди зброї, як вигляди якихось грошей, так і перш за все політичну і дипломатичну допомогу, без якої йому було б важче. Не те, щоб він там зник,
Але ж росіяни, вони розуміли, що вони підтримують саме терористів, що вони підтримують тих людей, які, ну, навіть не приховують те, що їхнє завдання – це знищити взагалі все єврейське населення Ізраїлю. І для росіян це було цілком ок, вони зі всім цим погоджувалися, і вони всіх цих людей приймали в себе на рівні, до речі, міністра закордонних справ, на рівні депутатів їхнього так званого парламенту, їх приймали як рівних, з ними там велись і зараз ведуться якісь там переговори. І зараз можна бачити, що ось ця позиція, попередня російська позиція, ми з Хамасом, але ж і з Ізраїлем теж, вона так потрохи виходить в минуле, і зараз все більше і більше росіяни однозначно стають на бік Хамас. Пане Юрію, але от наскільки взагалі Росія, в першу чергу, як країна, яка унаслідувала від Радянського Союзу спецоргани, спецслужби, КДБ, має вплив на різноманітні ісламістські терористичні угрупування на Сході? Ну, я точно можу сказати, ну, насправді, треба ж розуміти, я та людина, яка там працювала на Близькому Сході, і в Газі, і в Сирії, і в Іраку, але ж я працював як репортер на землі. Тобто я бачив, і можу казати про те, що я бачив на власні очі, і що там підтверджується так чи інакше там книжками чи там якимись статтями. Я знаю, що дуже багато озброєння саме радянського є у Хамаса, є у Хізбали, є у їхніх яких там союзників, які там теж присутні в Газі і в сусідньому з Ізраїлем Лівані. Я знаю, що крім ось цього застарілої радянської зброї, застарілої радянської техніки, там є певна кількість і більш сучасних якихось видів озброєння. Ну, і треба розуміти, що багато з того, що потрапляє, чи потрапляло раніше до Хамасу і до інших угрупувань від Ірану, саме від Ірану, від головного спонсора всіх цих угрупувань, це, ну, наприклад, робилось за радянську, а потім за російську ліцензію. Тобто ті ракети, ті ПТУРи, які використовувалися і зараз використовуються для нападів не тільки на військові патрулі, а також для нападів на кібуци, на міста, це іранське виробництво, але ж це за російською ліцензією. Угу. Про Хамас можна буде забути? Їх зможуть знищити до кінця? Як це обіцяє, зрештою, Цахал зробити? Цахал говорить, так. Ну, дивіться, те, що я казав, зараз ми бачимо, що очевидно, от саме ця військова терористична організація, це угрупування, яке і веде війну, воно так чи інакше буде знищено. Щонайменше буде знищено все те, чим ці люди зараз ведуть бойові дії. Тобто їхня зброя, їхні ось ці виробництво зброї, які теж розташовані десь в цих тунелях, в бункерах під землею. Буде знищено дуже багато бойовиків. Вже зараз ми розуміємо, що там рахунок іде на сотні цих бойовиків. Але треба не забувати, що от я просто зараз процитую людину. Я там кілька років тому працював в Іраку якраз під час війни проти ІДІЛу. І там був такий дуже старий курдський дядька, який якраз там багато років воював, там проти Аль-Каїди він воював, проти ІДІЛу він воював, проти всіх. Він там втратив двох синів на одній з цих війн. І він казав, ми вимушені зараз стріляти в людей через те, що ми не можемо стріляти в ідеологію. Ми там рано чи пізно ми всіх цих наших ворогів ми вб'ємо, але ж їхня ідеологія залишиться. Потім виростуть інші люди, чи прийдуть інші люди, які скажуть, о, яка чудова ідеологія. І нам знов доведеться стріляти в цих людей. Тому я хочу сказати, да, так, це там 100% вони втратять свій, Хамас я маю на увазі, вони втратять свій вбивчий зараз потенціал і втратять його надовго. Але є ось ця політична організація, навколо якої будувався терористична. Ця
політична організація, вона так чи інакше, вона в тому чи іншому вигляді, вона збережеться. А тут треба розуміти, там немає якоїсь однієї людини, арешт чи вбивство якої, от воно приведе до того, що все немає більш, все зруйновано. Такого немає. В них є політбюро. Там багато людей в цьому політбюро, і кожного з цих людей можна там при бажанні замінити на когось іншого. А більш того, є багато людей, які підтримують Хамас, наприклад, на іншої палестинської території, на західному березі ріки Йордан. Там багато людей, які насправді підтримують, і ці люди, вони готові там продовжувати боротьбу зі зброєю в руках. Є в Лівані, вона була презентована, якщо не помиляюсь, минулої весни, там є своє відділення Хамасу, вже відкрите своє відділення Хамасу. Я так розумію, є відділення Хамасу, воно політичне, але тим не менш, воно присутнє в Дамаску, в Сирії. Тобто і ці люди, вони там працюють, вони там можуть якось домовлятися з кимось і можуть, напевно, при бажанні когось відправити знов там до себе на батьківщину. Юрію, тому логічним буде моє наступне запитання. От коли розпочалися активні військові дії на території сектору Газа, ви написали в Фейсбуці, я зацитую вас: «У муках народжуваний проект незалежності держави Палестина буде забутий на роки, а скоріше навіть на десятиліття». І ось моє запитання: а що ж буде на території сектору Гази після завершення військових дій? Ну, те, що ми зараз чуємо від уряду Ізраїля, уряд Ізраїля налаштований на те, що там взагалі не буде навіть якоїсь там поміркованої палестинської влади. Я так розумію, що там буде, ну, давайте речі звати їхніми іменами. Це буде окупаційна влада, це буде ізраїльська влада. Скоріш за все, це буде якась військова адміністрація, яка буде перш за все якось там відслежувати всю цю діяльність антиізраїльських сил, але тим не менш ще буде і виконувати функції звичайної там державної адміністрації. Може, і такі були вже епізоди в історії Ізраїлю, може з часом сектор Гази і місто Гази, і все інші території сектор Гази будуть взагалі анексовані, як, наприклад, були анексовані і офіційно додані до переліку ізраїльських територій Голландські висоти, які які офіційно і Організація Об'єднаних Націй, і світ вважає, окрім Сполучених Штатів та Мікронезії, вважає, що вони досі належать Сирії. Але ж у 80-му році Ізраїль вирішив, що він їх анексує, він їх доєднає до себе. В будь-якому випадку, це сумна перспектива і для тих, хто зараз населення сектору Гази, і для населення Ізраїлю, і для майбутнього обох угрупувань. Юрій Бацарський, журналіст, сходознавець, військовослужбовець Збройних сил України, був гостем цієї частини нашого ефіру. Пане Юрію, дякуємо, що знайшли час для того, щоб порозмовляти з нами.